Милостивий Господи, щасливі ті, що їх дорога бездоганна, що ходять за Господнім законом. Щасливі ті, що Його свідоцтво пильнують, шукають Його всім серцем. Вони не чинять беззаконня, вони Його путями ходять. О, якби мої дороги були певні, щоб зберігати Твої установи, тоді я б не осоромився, вважаючи на всі Твої веління. Я буду щирим серцем Тобі дякувати, навчаючись Твоїх присудів справедливих. Я берегтиму Твої установи, не покидай мене зовсім. Я в моїм серці сховав Твоє слово, щоб не згрішити проти Тебе. Благословенний єси, о Господи, навчи мене установ Твоїх. Милість Твоя, о Господи, велика. Живи мене, як звик єси робити. Глянь, як я заповіді Твої люблю. Господи, живи мене за Твоїм милосердям. Радію Твоїм словом, неначе той, хто знайшов велику здобич. Надіюсь на Твоє спасіння, Господи, веління Твої виконую. Душа моя свідоцтва Твої пильнує і любить їх вельми. Пильную заповіді Твої і свідоцтва Твої, бо всі мої дороги перед Тобою. Нехай моє благання, Господи, до Тебе дійде. Дай мені розум за Твоїм словом. Нехай моя молитва прийде перед Тебе. Визволь мене за Твоїм словом. Нехай мої уста хвалу возносять, бо Ти мене Твоїх установ навчаєш. Я прагну, Господи, Твого спасіння. Закон Твій – моя відрада. Нехай моя душа живе і Тебе хвалить, і Твої присуди мені допоможуть. Блукаю, мов вівця, що заблудила. Шукай слугу Твого, бо я велінь Твоїх не забуваю. У милосерді Твоєму споглянь на нас, грішних. Дай розуміння Твого слова, і якими задумами знаєш, спаси нас, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. З послання святого апостола Павла до римлян. Браття, благаю Божим милосердям приносити тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові. Вашу службу, богослужбу згідно з розумом, і не вподібнюйтеся до цього світу, який перемінюється відновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, яка воля Божа, що добре, що угодне, що досконале. Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас, не думати про те, понад те, що треба думати, але думати скромно, мірою віри, як Бог наділив кожному. Цю суботу, повертаючись знову до послання, яке апостол Павло пише до спільноти римлян у Римі, знаходимо прекрасне порівняння, прекрасну метафору апостола до життя християнина, який порівнює, власне, життя християнина із богослужбою, з жертвою. Між, власне, те, що чуємо в цих словах, між життям, між нашим життям щоденним, а нашим приходом, наприклад, до храму і участю у божественній літургії немає жодної різниці. Те, чого вчимося на літургії, те, що споглядаємо в богослужінні, жертву Ісуса Христа, Його Слово, яким Він навчає, те пізніше в щоденності стає нашим життям, стає нашою жертвою. І тому, як учні, уподібнюємося і наслідуємо учителя в щоденному житті. Тому щоденне життя, наша праця, наші вміння, наші таланти є нашою особистою літургією, нашим особистим зануреним у Христа священством, принесення Богові в жертву самих себе, свою працю. І показує апостол Павло насамперед такі три важливі прикмети цієї жертви, тобто характеристики нашого життя. Приносити нас, каже, приносьте ваші тіла як жертву. Тобто, хай вся ваша щоденність стане подібною до жертви, яку приносите у богослужінні. І хай ця жертва буде жива. Ми знаємо, як важливо є, власне, це слово «жити», тобто «жити», «відчувати». Хай те, що робите, буде, власне, тим, що відчуваєте з любові до Христа. Інше, хай вона буде свята, тобто буде особлива. Свята тому, що присвячена Богові,
Свята означає щось відділене від щоденного життя і присвячене Богові. Хай все, що робите, буде святим, присвячене Богові. І врешті приємним Богові. Тобто зроблене так, щоб Богові було до вподоби. Не з примусу, не з обов'язку, не з традиції, але так, як є приємне Богові. І далі те, що знаходимо сьогодні, ще знову інші три порівняння, інші три необхідності для того, щоб ця жертва була святою. Шукати в усьому волі Божої, в усьому, що є добре. Тобто не казати, якщо щось стається погане, така є воля Божа, але шукати в усьому, що тому, що є добре, волю Божу. Інше, шукати всього, що є Богові угодне. Тобто всього того, що є шляхетне, того, що є гідне. І врешті того, що є досконале, тобто бездоганне. Те, що є Богові до вподоби. Господи Ісусе, допоможи нам жити наше життя так нероздільно у Твоїй благодаті, що споглядаючи таїнство, пасхальне Твоє таїнство, Твоєї смерті, страждань і воскресіння, слухаючи на літургії Твоїх слів, ми розуміли, що і наше життя є Твоєю літургією, є співом, який співаємо Тобі нашою працею, нашими вміннями, нашими талантами. Допоможи нам, Господи, завжди бачити наше життя як щось одне і нероздільне від культу богослужіння Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.